Війна об'єднує українців в різних куточках країни. Іванівська сільська територіальна громада – одна з тих громад Тернопільщини, яка прийняла нових мешканців. Серед них – сім'я Левченків з Чернігова. Ми виїхали в Чернігівську область до бабусі. Ми там були місяць. По нашому селу йшли танки двоє суток. Коли вони вже почали виходити, ми постійно чули вибухи в сусідніх містах. Люди нам уже по телефону сусіди розказували, що вони вже там творять. От, і коли вони вже почали виходити з сіл, ми розуміли, що вони будуть йти знову нашим селом. Тому ми зібрали дітей, і нам знайомі брата сказали, що тут є дві сім'ї, які нас готові прийняти. Що якраз в Тернопіль, в Тернопільську область, що приїжджайте. Зараз у селі Іванівка і місцеві, і переселенці живуть однією великою родиною, які стараються підтримувати один одного у непрості часи. Хто пішов в магазин, той купив, що стоїть, то з'їв, то бере. Так, треба ж людям допомагати, бо ми знаємо, що зараз такий час, і поставили себе на їх місце. Так, якщо б ми десь кудись поїхали, так, і так. Хто би нас прийняв? Не дай Боже такого. Не дай Боже нікому такого. Люди дуже добрі. Нам повезло. Ми б хотіли, напевно, нашим людям, до яких ми приїхали, так, і таким, відповідно, тим, хто відізвався, подякувати, щиро сказати дякуємо. Так, якби не вони, це так пальцем в небо, їдь коли хочеш. А так, хоча вже було б зрозуміло те місце перебування, куди ми їдемо. Тож ми їм щиро дякуємо. В перший день, коли мене прийняли до школи, мені почали всі однокласники писати, як тебе звати, як справи. Якщо б в нас хтось би прийшов у місті, ніхто б навіть не наважився б написати. Але тут всі дуже дружелюбні. На сьогодні в Іванівській територіальній громаді мешкає близько 4000 людей. 250 з них – вимушені переселенці, каже голова громади. Заодно хочу подякувати нашим мешканцям. В нас наші переселенці проживають не в школах, не в садочках, а лише в домогосподарствах наших людей. І люди з розумінням і знають, що треба допомагати. Ми стараємося всім допомогти. Всюди добре, а вдома найкраще, переконані ті, хто через війну стали переселенцями. Тож маршрут сім'ї Левченків невдовзі зміниться. Вони поїдуть до рідних на Київщину, а там і у рідний дім.